вітання! В студії Олександра Летинська. Другий день Великодня християни називають світлим понеділком. За погодою цієї доби визначають, яким видасться літо. Якщо дощить, то й влітку буде вогко. А про передумови для здійснення прикмети цьогоріч пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході буде мінливо-хмарна та дощовита метеокартина. Температура повітря становитиме 2-4 градуси вночі та до 10 вище нуля у денні години. На півночі нічна температура повітря очікується в межах від 3 до 6 тепла. У день ртутні стовпчики піднімуться до 9-11. Хмарність із проясненнями, тут суттєвими опадами не відзначиться. Мінливо-хмарна погода стоятиме в Східній Україні. Вночі термометри по регіону покажуть плюс 7-8, а вдень плюс 15 градусів. На всій території мають пройти помірні дощі. Так само мінливо-хмарна і дощовита погода прогнозується на півдні країни, а температура повітря становитиме протягом ночі 6-7, у денні години в середньому 14 градусів. У Криму термічні показники будуть трохи вищі. На півострові передбачаються 7-8 вночі та 15-17 тепла у світлу пору доби. Хмарність із проясненнями подекуди відзначиться нерясними дощами. У центрі мінливо-хмарно, тут дощитиме з невеликою та помірною інтенсивністю. Температура по регіону очікується біля плюс 6 в нічний час та 11-13 градусів повинно бути в день. 170 років тому, 17 квітня, на переправі через Дніпро заарештували поета і художника Тараса Шевченка. Він саме повертався після великодніх свят із Седнева, де закінчив портрет княгині Катерини Кейкуатової. Тарас Григорович поспішав до Києва на весілля Костомарова, у якого мав бути боярином. Церемонія тоді не відбулася. Костомарова та інших членів Кирило-Мефодіївського братства вже заарештували, і про маршрут Шевченка поліція знала, тож чекала, коли дніпровський пором дістанеться берега. Тарас Григорович отримав вирок 10 років рекрутом в Оренбурзькому корпусі із забороною писати та малювати. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці температура повітря цієї ночі має коливатися в межах 5-6 градусів вище нуля, а протягом денних годин максимум досягне 11-градусної позначки. Небо обіцяє бути хмарним із проясненнями, та суттєвих опадів синоптики цієї доби не завбачають. Вітер очікується південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу вам сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!